Представництво ЄС зацікавлене в співпраці з Кіровоградщиною. Зокрема, в реалізації спільних проєктів. Про це заявив керівник відділу преси та інформації представництва Євросоюзу в Україні Юргіс Вілчинскас, який за робочим візитом побував у Кіровограді. За його словами, декілька проєктів область вже впроваджує, але цього недостатньо, враховуючи потенціал регіону. Про подальше співробітництво говорили з очільником області, зокрема, реалізацію спільних проєктів з енергозбереження та інтегрування України до Євросоюзу. Ще серед пріоритетних програм ЄС – розвиток інфраструктури у сільській місцевості та фермерства. Європейський Союз готовий купувати українські товари, якщо вони відповідатимуть новим стандартам, а також підтримувати малий та середній бізнес. Те визиты, которые мы делаем в регионе, многие из них очень акцентированы на, ну, на, просто на то, что показать вашему среднему мелкому бизнесу, что европейский рынок открывается, что он будет беспошлин, что в принципе это рынок, который там, не знаю, 10 раз больше, чем рынки восточные. Самое главное, чтобы мы действительно в наших отношениях как бы все-таки чувствовали и понимали, что мы один европейский народ, и сегодня Украине нужно подавать руку, нужно поддерживать. Я вам благодарен. Украинский народ, ну, определился, да, и мы хотим быть частью большой европейской семьи.